то такий був, що він дуже людям помагав. Він коло худоби, коло коней, як десь захворіла, чи я корова, чи що, він всюди по селі ходив і людям помагав. І туди його жінку, і дочку, і сина забрали, як туди до гетто називали німці. То вже тих не було, німці вже там тих побігли. А ті ще лишили живі, то їх забрали до гетто. І той Фроїм лишився. А ту родину решти забрали. І він туди так подумав, що родина не живе, а я чого дожити. І пішов сам до гетто.